У третю неділю після Пасхи православні християни прославляють святих жон-мироносиць – жінок, які, не злякавшись варти, пішли до гробу Христового, щоб здійснити обряд поховання. Вони першими дізналися про Воскресіння Христове. Для вірян Української греко-католицької церкви «Суспільне Запоріжжя» у прямому ефірі у неділю 3 травня транслюватиме божественну літургію з храму Святого Володимира у Запоріжжі. Богослужіння очолить екзарх Донецький, преосвященніший Степан Меньок.